Вночі сталася пожежа у лікарні імені Мечникова. Горіла палата на 7-му поверсі у відділенні для хворих чорнобильського контингенту. Загиблих немає, але постраждала жінка, яка перебувала на лікуванні в сусідній палаті. Одна людина надихалася диму, госпіталізована тут же на місці. 92 чоловіка евакуїровано працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій, а також персоналом больниці. Загальна площа загоряння склала 30 квадратних метрів. Пожежу ліквідували о 1:30. До ліквідації залучили 56 чоловік особового складу та 12 одиниць спецтехніки. Причину пожежі встановлюють правоохоронці.